Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні, друзі, у нас розмова про палетки. Дуже давно на цьому каналі ми не говорили просто про палетки. Я думаю, що майже кожен любитель косметики дуже полюбляє саме палеточки тіней. Це, як на мою думку, найцікавіше взагалі, що є в косметиці. Тому сьогодні річ піде про цих паняночок. Значить, мені моя подруга відправила цікавенький тег англомовний. Він називається палетки тіней тег 5000. Це, якщо вже дослівно перекладати, скажімо так, вона мені відправила відео Анжеліки Нюквіст чи Ангеліка, не знаю. А взагалі придумала цей тег Chic Geek Makeup. Наше стільки літер Г. Господи. Так от, у мене сьогодні проблеми якісь просто з літерою Г і Г. Літера Г. Галя, ти не виділа, де карти? Так от, дуже цікавий тег, захотілося мені поговорити з вами. Якщо що, то відповідайте на ці ж питання в коментарях, буде цікаво дуже почитати ваші версії. І так, перше питаннячко. Палетка тіней, яку ти одягла в особливий день. Особливий день для кожного різний, звісно, що. Сама Ангеліка, наприклад, вона Анжеліка, хай буде. Вона говорила про своє весілля, я б теж хотіла сказати про своє весілля. На народження сина я була без макіяжу і була замучена просто капець, як і була взагалі не вдома через, самі знаєте, кого, грьобаних сусідів. Тому фарбуватися мені було нема для кого на випуску, а на весілля так. Заради весілля я замовила спеціальну палетку. Окрему палетку для весілля, друзі. Ну це взагалі адекват чи ні? Коротше кажучи, я хотіла саме цю палетку бачити на своїх очах, саме ці відтінки, я бачила цей макіяж, він був максимально просто простим, але елегантним, красивим та сяючим, і він мені просто капець як підходив. По-перше, я не хотіла сильно заморочуватися над мейкапом, але хотіла ефектно виглядати. І хоч на той момент у мене були вже купа там сяючих пігментів різноманітних, але хотілося мені чогось в цей день люксового, дорогого, найкращого. І мова зараз йдеться про цю палетку від Pat McGrath. Вона називається Ritualistic Rose. Досі вона у мене лежить в коробочці. Я думаю, що багато хто знає, що це за палетка. Ось так от вона виглядає всередині. Я була свого часу просто закохана в цю палетку. Шалено закохана. Чесно вам скажу, я її думала нещодавно продати, але не можу. Не можу, по-перше, це асоціація із моїм днем весілля. Це асоціація з чудовим днем, з класним мейком. Не можу. У мене до неї дуже теплі такі почуття, і хоч вона вже не така цікава, тобто із сяючих відтінків цікавий лише ось цей, звісно, що до хромчик. Все інше то таке. Зараз вам я її посвочу, вона дуже важко, в принципі, свочиться, бо два відтінки адекватних, а два, таке собі. Класна палеточка, класна прикрашалка. Якщо ви полюбляєте такого роду сяючі відтінки і не потребуєте, маю на увазі, щось таке вирве око, не хочете сяяти як із космоса, то це саме ця історія. Подивіться, це елегантно, це красиво, це блискуче, вона дуже красиво сяє саме на сонечку. В той день було дуже-дуже яскраве, класне сонечко. Коротше кажучи, я була в захваті від свого мейку, чесно вам скажу, в захваті від палетки. Дуже рідко я її зараз використовую, дуже рідко тягнеться рука, але знову ж таки, повторюся, продати, я не можу. Мені просто совість не дозволяє її продати. Тому люблю всією душею, теплі емоції викликає. Бачите, навіть, до речі, у мене всі палетки Pat McGrath лежать в коробочках. І, до речі, у неї сьогодні повинен бути реліз нової десятки. Цікаво, що вона там придумала, невже знову рожеві кольори. Я буду просто в шоці, якщо знову, просто знову
одно, бо я чекаю щось цікавого від Pat McGrath. Чесно вам скажу, я дуже скучила за її тінями. Я дуже скучила за її новинками. Щось хочеться знову повернутися до неї, спробувати. По-перше, це шалені гроші просто коштує, і хочеться, щоб вона розвивалася нарешті. Нарешті, а вона стоїть на місці і просто несеться, мені здається, в нікуди. Реально в нікуди. Друге питання звучить так: палетка, яку ти любиш, але вона повторюється. Тобто, не те, що у вас в колекції дуже багато, а сама палетка не настільки різноманітна, тобто деякі відтінки можна було прибрати, тому що вони виглядають так само, як і сусідні. Ви знаєте, я покупалася в своїй колекції і нічого такого не знайшла. Так, щоб всередині вона повторювалася, палітра, тобто можна було б прибрати декілька відтінків і все. Так, єдине, що мені приходить на думку, це палітра, яка мені подобалася. Це палітра Манго від Алекса Рудковського, друга Манго. Я пам'ятаю, що в ній було занадто багато коричневих відтінків. Взагалі, так от загально, якщо взяти ці дві його палітри Манго, дуже багато коричневих, які не дуже відрізняються один від одного. Тобто, якби там були різні підтони, там теплий, прохолодний, окей. А так вони були всі нейтральні більше до теплої сторони. І інколи я робила макіяжі, і я не бачила якоїсь великої різниці. Мені все одно подобалися ці палетки. Я досі рекомендую новачкам ці палетки використовувати або купувати. Це класної якості палетки, в принципі. Вони легко тушуються, гарна пігментація, з ними працювати немає проблем. Color Story дуже цікава в цих палетках, але от як на мене, забагато коричневих кольорів можна було б обійтися, мені здається, найсвітлішим одним, середнім та найтемнішим коричневим і все в цій палетці. Тому що загалом там не дуже сильно видно було різницю. Але це, як на мене, те, що я згадую зараз. У мене, до речі, з останньої колекції Рудковського дві палетки залишилося. Я їх залишила, там, господи, Неонуар і ще якась там друга палітра велика. Це все, що мені приходить на думку, якщо чесно. Я не можу згадати, що я взагалі тут пробувала в цьому житті і не пробувала. Але от так, в принципі, оці палетки приходять мені отак от в голову. Третє питання. Палетка, яка коштує своїх грошей, кожної копійки. Дістала я з ящика 3 палетки, не одну, на жаль. І тут різна цінова політика. Давайте почнемо з найдешевшої. Це палітра від бренду Claresa, польського бренду, називається Perf Earth. І ось така у неї гамма натуральна. Слухайте, це божественні тіні. Це такі тіні, які повинні коштувати просто, мабуть, дорожче. Вони гіперпігментовані, у них класна пігментація, вони щільні, вони такі густі, вони класно наносяться, класно тушуються. Так, чорний не найкращий варіант, але і не найгірший. Тобто я не можу сказати, що це просто гівно чорний, як буває, наприклад, у той же Pat McGrath, скажімо так. Коротше кажучи, дуже-дуже класна палітра. Є у мене відео там, де я роблю макіяжі з цією палітрою, здається, 2 макіяжі. Всі відтінки ви розрізняєте, всі відтінки видно на ваших очах, тобто як іде ви з чим там працюєте. Не можу сказати, що це та палітра, з якою можна було б поприбирати декілька відтінків і було б краще. Тобто вона не повторюється сильно, тому що вона відрізняється саме за відтінками, скажімо так. Тобто вона нейтрального підтону, не холодна і не тепла дуже, така більш-менш нейтральна, але у неї хоча б різні відтінки. Якісь відтінки йдуть в рожеве, а якісь більше в якийсь такий помаранчевий, в помаранчеву сторону, маю на увазі теплу. Так що ця палетка, дуже її рекомендую, вона офігезна, особливо для новачків. Якщо вам треба на повсякдення робити макіяжі, якщо ви полюбляєте лише матові відтіночки, якщо ви, не знаю, якщо ви просто хочете собі якусь палетку класну, беріть, друзі, і ось іще вам тут посвочу, отак от, ось. Ви подивіться, це
It's something amazing, it's unreal. Це дуже-дуже класна палітра. Все, що я можу сказати. Особливо для новачків. І Валя ковернула нігтиком палітру. Наступна палітра, яку я просто всією душею обожнюю і вважаю, що кожна копієчка, за яку просять цей бренд, вартує цієї палетки. Це палітра Odin's Eye, Jewels and Gem. Господи, та вона ж неймовірна. У мене вийшов цілий великий огляд на цю палітру, там 3 макіяжі я робила. Вона просто... Це вибух, це петарда, це пушка, це я не знаю, як іще назвати. Так, як в усіх палітрах є недоліки свої. Давайте будемо чесними. Це просто космос, це легка тушовка, це гіперпігментація просто. При тому, що вона суперпігментована, вона класно тушується. Це велика рідкість, щоб суперпігментовані тіні класно тушувалися, маю на увазі в такій кольоровій гамі, тобто помаранчеві, жовті, червоні, та все зрозуміло, але отака гамма, вибачте, яка не кожен день зустрічається, вони тушуються просто як боженька, вони самі себе тушують, ти нічого тобі просто не треба робити, просто взяв, наніс, пішов, макіяж готовий. Ну і останнє, я зараз тестую, але тут все зрозуміло, тому що тут не так багато відтінків. Це палітра від Наташі Денони, Glam Face Palette. Я колись казала, що більше я в цьому житті Наташу Денону не куплю, це не моя формула, мені не подобаються її тіні, я не знаю, як з ними працювати, я не можу з ними працювати. І до мене ще їде нова палетка від Денони. Остання ота зелена Яка Пелет, здається, вона називається. Не питайте, просто не питайте. Коротше кажучи, мені захотілося палітру, яку я буду 100%. От я підійшла, взяла і я зроблю повний макіяж. Захотілося мені щось таке мати в колекції, щоб було все і одразу. І коли ми почнемо мандрувати світом, щоб у мене була палітра, яку я можу отак от взяти, покласти в торбиночку і зробити весь майже макіяж. Ось так от вона виглядає всередині. У неї тут відділ і для очей, і для обличчя, тут рум'яшки і хайлайтер. Я в захваті від цієї палітри, друзі. Вона з'явиться 100% у фаворитах, не знаю, чи літа, чи червня, чи липня місяця. Не знаю, коли будуть ті фаворити, бо я досі тестую косметику. Якась косметика ще до мене приходить, я тестую. Коротше кажучи, це супер, знову ж таки, пігментація, легка тушовка. Це не... Це якась незвичайна Денона. От я вам скажу так. У мене була Денона, господи, така у неї коричнева, чи Glam Palette, чи що там воно називається, коричнева нейтральна її палетка. У мене була Ліла. Лілу я продала. Давно ще дуже продала. Щоб ви розуміли, я зараз тепер її знову хочу. Взагалі у мене щось в голові трошки покрутило, і я хочу купувати Наташу Денону. Це взагалі як? Валюх, ти що там, двинулася? Коротше кажучи, неважливо. Я потім продала всі свої палетки, великі я маю на увазі, від Наташі Денони, ту Glam Palette я також продала, хоча у мене позитивний був відгук, позитивний огляд на цю палетку, але згодом я її продала, тому що я розумію, що я дуже рідко нею користувалася. Коротше кажучи, ця палітра, це просто... скажімо так, не дарма її хвалять блогери. Не дарма про неї відгукуються так гарно. Класні рум'яшки, вони дуже кайфового кольору. Господи, який це натуральний та ефектний колір. Це ефектний хайлайтер. Хайлайтер взагалі, якби окремо продавався цей хайлайтер, я б, мабуть, ще собі купила, чесне слово. Я тепер задумалася над хайлайтером Наташі Денони, такий золотавий хайлайтер, десь тут вставлю фотографію. Я тепер хочу той хайлайтер. Мені от терміново треба той хайлайтер. Коротше, щось мені покрутило голову. Після цієї палетки, знаєте, повернулася віра та надія в цей бренд, скажімо так. І мене дуже зацікавила остання палетка, яка зацікавила своїми сяючими відтінками, тому що це щось нове для Наташі Денони. Я думаю, що це дуже подібне щось на цю палітру, на ці формули, тому що це неймовірно сяючі відтінки, вони дуже
розкішно сяють, вони просто божественні, вони так переливаються гарно на очах, вони не однакові хоча б на очах, тобто різницю видно взагалі на очах. Я з нею робила макіяж, до речі, у мене шортс виходив нещодавно, на цьому тижні, в принципі, там, де я робила лате мейкап. Я робила повністю макіяж з цією палеткою. Коротше, це просто неймовірна палетка. Ви подивіться на цей хайлайтер, просто. Але єдине, що треба його правильно наносити на світлу шкіру. Про це я вам розповім, звісно, що в фаворитах, як це все наносити, бо я вам зараз все розкажу, що я вам потім буду розповідати. Давайте переходити до наступного питання. Четверте питання, знаєте, дослівно якось не можу передати. Палетка, яку ти дуже вигідно купив, типу того, я можу сказати палетка ціна-якість. Ну, типу, ідеально. Просто ідеально. Так і буде називатися це питання, хай буде так. Тут у мене дуже багато взагалі, якщо чесно, палеток, якось я не понабирала. Але окей, давайте коротко вже її показувала. Клареса. 100%. Це просто 100%. Треба показати одну палетку, але я не можу. Ну, серйозно, якщо є такі палетки, які я дуже сильно люблю, і я знаю, що, ну як, просто, тому все, терпіть. Потім палітра, яку я всім серцем просто люблю, це палітра Zodiac від BH Cosmetics. Я не знаю, господи боже, чи вони ще продаються, ось так от вона всередині виглядає, чи не продаються, але, людоньки, це божественні матові. Це просто одні з найкращих матових, які є в моїй колекції. Так, це застарілі, запечені, сяючі тіні. Вже, якщо так загалом дивитися на палітру, зараз немає сенсу її купувати, тому що зараз дуже багато різних різноманітних формул, і можна, в принципі, щось інше купити, більш сучасніше. Але цю палетку обожнюю всім серцем, я досі до неї повертаюся, вона класна, це офігезна фіолетова гамма, друзі. Вона офігезна, просто бускова така. Вони працюючі. Це працюючі фіолетові, з якими у вас не буде взагалі ніяких проблем. Просто 0 проблем. Це ідеальна тушовка, це найкращі, ну ледь не найкращі фіолетові в моїй колекції. Тому і коштувала вона просто якісь копійки. Я пам'ятаю, що я її купила реально за якісь копійки. Тому просто петарда. Звісно, що палетки Colourpop. Не всі палетки Colourpop, але, наприклад, от у мене Making Mouse палетка і палетка Taupe. До речі, зараз покажу. Ось так от вона виглядає, палітра, хто може не знає, всередині вона ось така. Чому я, до речі, продала ще палітру від Наташі Денона Glam. У мене з'явилася ось ця палітра, я її купувала цілеспрямовано задля того, щоб порівняти із Деноною. Тому що вийшла Денона, і буквально там через місяць, не пам'ятаю, через деякий час вийшла ось ця палітра у Colourpop. Зараз це бестселер. Це просто бестселер, який є ледь не у кожного візажиста, любителя косметики. У кожного просто магазину косметики в інстаграмі ви знайдете цю палітру, тому що це реально бестселер. До речі, якщо ми повернемося до питання стосовно палітри, з якою можна було прибрати декілька відтінків, тому що вони не особливо якось відрізняються, так це Glam Palette. При тому, що вона мені подобалася від Наташі Денони. Але от так, її я б віднесла до цього питання, тому що ось ця палітра набагато менше, але в ній є все основне і все найкрасивіше. І там я, наприклад, прибрала би декілька сяючих, тому що не було видно різниці геть на очах. Ну, практично, ніхто б не зрозумів, що у вас на очах, наприклад, 2 різних відтінки. А ця палітра просто все найсмачніше, найсоковитіше одразу тут. Ці палітри коштують просто теж копійки в порівнянні за таку якість. Це реально ціна-якість. Це дуже вигідна покупка, скажімо так. Ну, і такий, знаєте, це просто, хтось може сказати, треш, просто капець. Але так, я її покажу. Палітра від Glambi. Палітра, яку ви можете знайти в Єві, здається, вона досі ще продається. Вона називається Luxuriate. Оце закос на худоньку б'юті Rose Quartz, яку я теж дуже сильно люблю. Але
ціна-якість. Друзі, вона коштувала, щось мені писали люди, що там коштувала чи 140 гривень, чи 150, чи 170, щось таке. Я її купила щось там за 200 з чимось, да господи, навіть за 200 гривень це скарб. Людоньки, це такий скарб. Це нереальний скарб. По-перше, вона класно сяє, вона розкішно саме сяє на очах. По-друге, це легка тушовка, це адекватна пігментація, це така пігментація, з якою ви можете справитися. Мало того, в худі, наприклад, я не дуже люблю ось цей ряд тіней з холодної сторони, ось ці 3 відтінки, тому що з ними дуже важко працювати. Вони дуже погано тушуються, погано наносяться якось. В цій палітрі взагалі жодної проблем. Просто жодних проблем. Ти береш ці відтінки кляті, холодні, робиш макіяж на ізі-пізі, просто отак от. В секунду у мене робився той макіяж, я вам кажу. Тому от, якщо, знаєте, якщо прибрати всі палетки і сказати, що ціна-якість, це ось ця палетка. Реально, не пожалкуєте. За моєю порадою купило дуже багато людей тоді цю палітру. Мені здається, Єва повинна доплачувати мені за то відео, де мої гроші, Єва. Жартую. Коротше кажучи, а може і не жартую. Так от, і дуже багато позитивних відгуків я тоді отримала, і багато вдячностей відправили мені люди за те, що я показала ось цю палітру. Так що просто петарда палітра. 5-те питання. 4 тіней, яку ти дуже сильно любиш і хотіла би збільшити розмір цієї палітри. Тут, друзі, у мене трошечки ступор, тому що у мене немає такої 4 тіней. Взагалі. У мене взагалі немає в колекції 4 тіней. Але якщо ми говоримо про маленькі палітри, то це зараз буде така палітра марки Jacobs Electric. Її вже не купити. Marc Jacobs Beauty закрився. Бачите, як я сумно говорю про це. Давно він закрився, але там щось нібито пробуджується. Щось вони писали, може неправильно зрозуміла, правда. Trendmood щось писала, що нібито вони планують повертатися. По-перше, це одна з найулюбленіших палеток тіней в моїй колекції. Ось так от вона виглядає всередині. У мене є відео з цією палеткою. Звісно, що я залишу в інфобоксі, кому цікаво. А вдруг ви побачите десь на барахолці цю палітру і захочете її придбати, або думаєте над тим, щоб купити її чи ні. Аж тихо, бачите, почала говорити. Так, якщо подивитися на неї, то, в принципі, куди ще більше таких відтінків, скажімо так. Але я б залюбки, якщо чесно, її розширила, щось цікавеньке би додала, можливо, ще там сяючих відтінків в такій гаммі цікаві, якісь дуохроми. В принципі, з матовими є в яку сторону погратися, в такій прохолодній гаммі саме. Коротше кажучи, от 100% цю палітру я би залюбки отак от розширила, якось цікавенько, але цікавенько, скажімо так, на контрастах погратися, щось таке прикольне зробити. Але от, саме 4 немає. 4, брешу, 4 у мене єдина це ось ця Pat McGrath, але якось її там розширювати, у мене бажання немає. Якщо чесно, це сяючі відтінки, якщо мені треба, я однушки краще собі куплю, або пігменти, а не розширювати палітру сяючу якось. А ось цю палетку я би розширила якось. Щось цікавеньке я би додала би іще. 6-те питання. Ти дуже любиш цю палетку, але ненавидиш упакування. В чат входить P. Louise. Чесно сказати, я її купила заради пакування. Скажімо так, я її купувала, просто ви подивіться. Цю палітру зараз не знайти вже у P. Louise, вона вже не продається. Але P. Louise полюбляє от такі цеглини просто продавати. Вона розкішна, вона офігезна, просто божественна, але ж чесно вам скажу, я коли її купувала, я думала, вона буде набагато менше. Реально, на фотографії, коли я дивилася, я не уявляла навіть, що вона така здорова. Якось на відео вона виглядає меншою. Я не думала, що вона буде важити, як мінімум, просто 1,5 кілограми. Я не знаю, кілограм точно вона важить, якщо не більше. Вона здоровенська.
Господи, вона капець яка здорова, тут велике люстерко і ще внизу. Ось навіть оця стрічка тримає цю палітру. Я обожнюю цю палітру, вона класна, у неї класна кольорова гамма, це супер пігментація. Якщо мені треба якісь такі вирвооко кольори, я звертаюся до цієї палітри. Якщо я беру участь в якихось марафонах або сама роблю свої марафони, я неодноразово брала цю палітру, але ж її упаковка, ну просто можна йти десь там в темному провулочку і бахнути, жахнути когось по голові і пограбувати, чесне слово. І друга палітра, яку я ненавиджу через упакування, це ось ця Зодіак. Як я вам казала, я її люблю. Але, господи, ну нащо так робити? Нащо стільки простору просто витрачати? Подивіться на мою голову і на цю палітру. Ну у мене одне питання, нащо так розкладати волотіні? Я розумію, що захотілося щось цікавеньке. Розумію, що захотілося якось, щоб не матюкатися. Але ж нащо так? Ну нащо, якщо можна, то впихнути було б в половину просто палітри. Покажи свою палітру мрії в однушках. І тут у мене, знаєте, такий ступор, бо в мене немає якоїсь палітри мрії. Серйозно, я вчора, коли дивилася відео Анжеліки, я сиділа, я в ступор впала. Я мрію колись створити палітру тіней. Чесно вам скажу. Мрію. Реально. Але у мене взагалі немає якоїсь ідеї. Щось, знаєте, от докупи щось зібрати. Немає нічого такого. Єдине, що я скажу, я обожнюю просто фіолетові кольори, ні для кого це не секрет, рожеві, пильно-рожеві такі кольори. Я думаю, що це буде палітра саме в таких відтіночках, але зіграна на якихось контрастах. Я вам давайте так не однушками буду показувати, не буду це все там ліпити в фотошопі або ще щось, я вам просто цілком так скажу, що це на даний момент, на 2023 рік, я би, мабуть, створила палітру, от ідеальна палітра для мене. Це фіолетові кольори, рожеві кольори, кольори морської хвилі, які я просто обожнюю, звісно, що. І, можливо, якісь пару там прохолодних, саме прохолодних коричневих відтінків, наприклад, Marc Jacobs Electric, бо я її дуже сильно люблю. Сяючих відтінків бажано, щоб було багато, щоб були якісь мультихроми, але не банальні, а щось таке дуже-дуже складне. Я б шукала щось неймовірне. Я не знаю, що за фабрика із завод, або що за бренд захоче зі мною співпрацювати після таких заявок. Думаю, що не захочуть. Але я б шукала, я б шукала якісь унікальні сяючі відтінки і унікальні матові. Наприклад, цим мене підкорила ось ця палітра від Auden's Eye Jewels and Gem, тим, що не банальна кольорова гамма в плані матових. Якщо подивитися на палітру, яку я б створила за матовими, я б, мабуть, використала оті кольори в Jewels and Gem. Вона дуже сильно відгукується в моїй душі, в моїй голові. Це максимально близька гамма для мене. Мені було максимально приємно робити макіяж. Єдине, щоб якість фіолетового я трошечки змінила би, і колір взагалі фіолетового трішечки б змінила би. І це, що стосується матових. Сяючі, звісно, що щось хотілося б таке неймовірно красивезне, мультихромне, сяюче, але щоб це іскрилося на очах. Коротше кажучи, я б створила щось просто петардово-офігезне. Я б хотіла. Я за характером така людина, яка... Якщо вона робить, то вона повинна зробити це ідеальною. Я не розумію бренди, які випускають продукт, аби випустити. Тобто, нащо?
Такого на ринку дуже багато. Якщо ви щось вже робите, то зробіть це до кінця. Ви тестуєте, у вас є фокус-група, зробіть це щось до ладу, зробіть це якісно і круто. Нащо випускати просто напівфабрикат? Оцього я не розуміла ніколи. Тому, якби я робила би палітру, я б задовбала. Просто задовбала би бренд. Це якщо ми говоримо про колаборацію, тому що про свою власну косметику я не знаю, я, звісно, що мріяла би про свій бренд. У мене є там мрії створити, наприклад, пензлі свої випустити, бо я фанат пензлів, випустити, наприклад, якусь підводку для очей, класну, палітру тіней, щось таке. От, і хайлайтер. Хайлайтер так, взагалі, залюбки просто випустила би. Так от, про що я б задовбала би бренд. Просто, якщо б це була колаборація, бідний був би бренд, чесне слово. 8 питання. Палітри, які ти полюбляєш комбінувати разом. Тут у мене досить цікава ситуація, тому що я теж впала в ступор, просто такий мозговий штурм почався. І так, не знаю, чи можна це так, чи не можна. Але палітра, яку я люблю поєднувати ледь не з усіма палітрами, які у мене є в колекції, це Кобра. Кобра від Lotus Flower. Це сяючі тіні, це тупо сяючі пігменти. Якщо ви колись хотіли палітру від Glam Shop турбопігменті, зараз покажу. Ось так от виглядає ця палітра від Glam Shop. Вона вже не продається, вона називається Турбіна. У Glam Shop вже немає її дуже давно. Якщо ви хотіли цю палітру, то, власне кажучи, ось ця палітра також для вас. По-перше, тут трошечки перегукується кольорова гамма із палітрою від Glam Shop. Так, різні мультихроми, що тут, деякі, не схожі взагалі. Це палітра петарда, в якій самі прикрашалки, просто ви купили її, ви, наприклад, купили собі якусь матову палітру, ту ж саму Кларесу, і все. І вам нічого для життя не треба більше. Тобто, 2 палітри офігезної якості. Коротше, дуже полюбляю її замішувати з іншими палітрами, саме матовими відтінками, я маю на увазі. Або навіть деякими сяючими тінями. Потім я полюбляю змішувати також дуже її з ось цією палітрою від Beauty Bay Age of Opulence, тому що самі сяючі в цій палітрі мені не дуже подобаються, чесно вам скажу. Я б сяючі звідси кудись викинула, якось вони мене не чіпляють взагалі. А от матові – це класні, матові – це просто капець як пігментовано, тому теж дуже люблю поєднувати разом із Коброю. І взагалі цю палітру з пігментами-розсипушками від Lotus Flower, наприклад. Також ще полюбляю поєднувати щось з чимось уже із цією палітрою від Алекса Радковського. По-перше, її дуже часто використовую, коли веду свої приватні уроки з макіяжу, тому що я знаю, що це проста палітра, з якою легко дуже працювати, яка супер пігментована, яка легко тушується, і у мене не буде ніяких проблем. Тому що, здавалось би, така коричнева гамма, що від неї можна взагалі чекати? Тобто це просто коричневий. Але ні. Наприклад, в цій палетці Age of Opulence у неї жахлива коричнева гамма, точніше, тут один коричневий єдиний, і він жахливий. Він мені не подобається. Він лузер. А тут такі тіні, які можу просто отак от на ізі-пізі, як я казала, використовувати. Тому її дуже люблю поєднувати, і знову ж таки, або із цією Коброю, або з іншими якимись сяючими відтінками саме. І ще, до речі, Кобру класно вона виглядає разом із цією палітрою, з цими кольорами. Це просто ідеальна палітра для Кобри, я маю на увазі. Подивіться на її відтінки. І це ніби, знаєте, от таке комбо. Створена просто палітра для цієї палітри від P. Louise. 9 питання. Здоровенна палітра, яку б ти зменшила в багато разів. Я вже казала. Мається на увазі саме за розміром палітри. Я вже показувала, бо це ненормально. Вона займає дуже багато місця у мене там в шуфляді. Реально, дуже багато. Також у мене була палітра від Jeffree Star. Господи, фіолетове таке оформлення. Вона мене бісила.
Чесно, вона мене так бісила, я її продала. Слава Богу, що я її продала легко та швидко. Вона мене так шатала, що просто капець. Неможливо було кудись її адекватно покласти. Це палітра, так поставити на поличку і все. І все, люди, не треба просто нікуди її класти в шуфляди, я вас прошу. Коротше кажучи, вона мене харила, тому що дуже багато простору вона займає, вона нелогічна за своїми розмірами, за своєю формою, і типу ти всередині дивишся в рядочки отак от тіні, і отака от палітра просто. Тому я від неї позбавилася, бо вона мене просто обісила. Мало того, що тіні від Джефрі Стар мене не якось там дуже сильно билося моє серденько на ці тіні. Вони нормальні, вони типу окей, але не моя просто формула. Я полюбляю більш такі маслянисті матові. Там, як на мене, повторюся, вони більш такі суховаті, як мені здалося. І 10-те питання, останнє, як на мене, дуже дивне. Палетка тіней, яку б ти хотіла би мати в якості палітри для обличчя. Загалом не можу сказати, що якусь особливу таку палітру мені б дуже сильно хотілося, тому що я не люблю палітри для обличчя, якщо чесно. Але якщо ми вже говоримо про такі палітри і кольорову гамму, яка подобається мені в палітрі, то Пі-Луїз. Громадина ще одна, до речі, але її, наприклад, не вставила в те питання з великими палетками, що бісять, наприклад, оформлення і так далі, бо мені подобається оформлення. Я її купувала, це якраз таки те саме, коли і оформлення, і якість, і ціна, все просто співпало. До речі, якість, ціна, я думаю, що можна до цієї палітри віднести. Я її ще не протестувала адекватно. Вперше, до речі, сьогодні її використовувала, і на очах ви зараз бачите тіні з цієї палітри, і ще Jewels & Gem використовувала. Це, власне кажучи, макіяж сьогодні робила для спонсорів мого каналу. От, знімала там відосик і пробувала вперше ось цю палітру. От дивлячись на цю палітру, ось перша її сторона, і у неї ще є друга сторона. Ви можете сказати, Валь, ти що, двинулася взагалі? Куди сині та зелені кольори? А я вам можу сказати, чому. Бо я б хотіла бачити таку палітру, де є, от інколи мені не вистачає цього в деяких макіяжах. Це не стандартна була палітра, не на кожен день, скажімо так. Але я б хотіла би бачити палітру для обличчя, в якій є, весь срач мій, бачите, в якій є різні рум'яшки, в який є ряд коралових, якихось помаранчевих, теплих, далі ряд рожевих таких кольорів, наприклад, прохолодних, рожевих, красивих, і ряд якихось таких навіть у бік бусковий, фіолетовий, щось таке. Наприклад, у Ріани є такий колір, знаю, кремових рум'ян, дуже популярний. Або, наприклад, ті ж самі, господи, Dior Backstage рум'яна, холодні, такі рожеві. Коротше кажучи, ось цей ряд я би віднесла би до рум'ян. А ось цей, і ще в цю палітру, я би додала хайлайтери. Я би додала якийсь помаранчевий хайлайтер, рожевий хайлайтер і, наприклад, зелений або блакитний хайлайтер. От таку палітру я б зробила би. От цю палітру я би хотіла бачити у версії такої палітри для обличчя. Але палітри рум'ян та хайлайтерів. От така в мене ідея. Бажано, щоб це були доохромні хайлайтери, щось типу Джефрі Стар, наприклад, формули таке, щоб сяюче, знаєте, вирве око, все як я люблю. Я знаю, що я навіжена. Клас! Мені подобається ця палітра за гаммою, і я б залюбки реально створила би таку палітру для обличчя, і щоб це було в одному місці, тому що от сьогодні я робила макіяж, і я розумію, що у мене немає таких якихось
червоних таких полум'яних рум'яна, їх хочеться додати в цей макіяж, бо це такий креативний макіяж, не на повсякдення 100%, і от хочеться якогось такого акценту ще на щічки трошки додати, а в мене немає таких рум'ян. І не хочеться купувати окремо, тому що я взагалі не полюбляю рум'яна купувати окремо, ну, тобто у мене там є 2 палетки, і мені отак от вище даху просто цих рум'ян. І от хотілося б це бачити в одній палітрі, щоб ти відкрив, там у тебе були хайлайтери і рум'яна. Ну, ідеально, просто ідеально. Що ж, любі мої, я сподіваюся, що вам сподобалися мої думки стосовно палітри, і взагалі, мені здається, що якось я по-дебільному записала цей тег, але менше з тим, що маємо, те маємо. Я сподіваюся, що ви гарно провели просто зі мною час, потеревенила вам там на вухо, можливо, за сніданком або вечерю, або за своїми якимись справами. Подивилися на палітри якісь цікавенькі. До речі, я б сюди ще впихнула, знаєте, питаннячко палітра, яку ти ще не спробувала. Оце палітра від P. Louise. Але здається, що в якомусь тезі є вже таке питання. P. Louise сьогодні, ви уявляєте, вона 3 чи 4 місяці в мене вже лежить. Я її досі ще не спробувала. До речі, така ж сама палітра поїхала до переможниці в конкурсі на моєму курсі, коли в мене був запуск мого курсу. До речі, кому цікаво, ви досі можете придбати курс. Всі посиланнячка я залишу в інфобоксі, туди зазирайте, пишіть. Мені обов'язково, якщо вас цікавить курс. І я там робила розіграш на честь першого запуску мого курсу. Серед моїх студентів розігрувала ось цю палітру і ще там коробочку з косметосом. І, власне кажучи, така ж сама палітра поїхала до переможниці. Вона її ще не спробувала, тому що дівчинка в Збройних силах України служить. Привітики тобі величезний, якщо ти дивишся це відео. І я дуже тішуся взагалі цьому факту, якщо чесно. І що вам скажу? Сьогодні спробувала цю палітру. Цікава така штучка. Цікава, я вам так скажу. Все, більше нічого не буду казати. Буду її далі тестувати. Я розумію, що її дуже довго треба буде тестувати, бо вона здоровезна, ну, капець, яка здоровезна, дуже багато кількість кольорів. Велика, що Валя? Все. Велика кількість кольорів. Коротше кажучи, отак от. Якщо ви хочете підтримати мій канал, звісно, що поставте вподобайку, напишіть ваш коментар обов'язково. Також є можливість підтримати мій канал за допомогою спонсорства. Кнопочка є внизу, натискаєте і дивитеся на різні рівні спонсорства. Також для спонсорів у мене є ексклюзивний контент, власне кажучи, який я сьогодні знімала. Я, як завжди, за традицією хочу подякувати Збройним силам України за сьогоднішній день, за ці всі палетки, за можливість взагалі працювати, знімати відео і жити це життя. Дякую вам велике за увагу. До зустрічі. Бувайте!